от як картошка. Так що ніколи я помідори не продавав. То дуже мені сподобалась ця штука. Ну, ось все, дивіться, який длиннючий виріс. Ну, ще одну виборочку зроблю, може якусь тону ще насмикаю тут. Скільки понав'язувалось. Так що на слідуючий рік будемо каплю змотувати. Оце ось, бачите, Галілея, такий помідор. От, він мені дуже, кстати, сподобався. Єдинственне, що вийшло, попало воно під жару сильну. І почала завість згорати. Перша завість, друга згоріла. Я давай узнавати, питати, то купив цю штуку для завізі. Ой, не пам'ятаю, як вона називається, не пам'ятаю. Ну, кому треба, пишіть в коментарях, то я знайду десь банка, у мене є. То дуже мені сподобалась ця штука. Ну, посаджені вони, ось ви бачите, на 1,40 м, ми вже показували, як між рядками 1,40 м, а в рядку на метрі 5 штук. Але можна навіть садити їх десь на 2 метри, або навіть на 2,10 м. Бо дуже так густовато воно вийшло. Ну, все, бачите, такі кущари. От. Ну, на них нема нічого. Але ж вони зелені. Ну, це таке дуже рідко, що помідора зовсім нема, а кущ живий повністю. От. Ну, нічого, може якось воно ще буде тепло, може з місяць, то щось ще й наросте. А не наросте, то й так і буде. Що вже зробиш? Помідор-то оброблений гарно, болячки тут на ньому немає. Ну, дрібного трохи вон там пооставалось, бачите, таке мілочовка. Ну, чи наросте, чи не наросте. Це ж таке діло. Як воно, як буде, бачите, який дрібний ось. Ну, от. Ну, вже ми його пройшли, ось я зараз вам перець хочу показати, що тут, бачите, який перчик. Тож я його вже робив пару виборок. Ну, а він нав'язує. І все залежить від погоди. Буде погода, буде перець. Не буде погоди, як померзне, то так і буде. Ось, бачите, отакий, отак він виглядає. Такі справи. Сьогодні у нас... Ой, а яке ж сьогодні у нас? 5 жовтня чи 4, я не знаю навіть. Ну, вже жовтень. А як воно там? Бачите, такий перчик понаростав. Ох. Ось все, дивіться, який длиннючий виріс. Ну, ще одну виборочку зроблю, може якусь тону ще насмикаю тут. А тона це теж приємно. Може, кому треба перець, Одеська область, то телефонуйте. Вирву під заказ. Дзвоніть, в случай чого. От. От такий ось у нас перець. Що ще розказати? Ось, бачите, такий кущ, скільки нав'язаного. Скільки понав'язувалось. Так що на слідуючий рік садимо перець. Садимо перець. Може, кому треба буде розсада на слідуючий рік перця, то дзвоніть, питайте. Так, ось ми зараз будемо каплю змотувати. От, бо зараз повинні приїхати за помідорами. То поки у нас півдня ще є времені, то ми до вечора і змотаємо капельку. Оцею ось штукою, така зручна штучка. Ну, ось лифлейт зараз попідриваємо трошки, уберемо лифлейт. От. Та й такі справи. Хлопці ось научаться. Зараз каплю витягувати, зараз я їх научу, бо вони ніколи з цим діла не мали. Так що півдня не буде даром пропадати, щось ще зробимо. От, то такі справи. Тут бачите, оця штука у нас, вона розбирна, вона розбирається, на підшипниках зроблена.
все дуже чітко, все дуже так продумано. Новою почтою висилається, зроблено так, щоб скрутив її, і на любу нову почту, навіть на маленьке відділення, воно буде йти. Так що такі ось справи. А це у нас ось отут пооставались ще помідори. Ну, як пооставались, зараз приїде за ними бус. Ось ви бачите, якось так. В сіточки грузим, здаєм. От, як картошка. Так що ніколи я помідори не продавав. Ну, будем, вже продавали, так що і будемо так продавати в сітках. Зелені. Все, бачите, назбирав собі помідор в ящики. Бо не було червоного. Хай доходять, бо в цьому году навіть ні одної банки соку не закрили. Ну нічого, вони дійдуть зараз. В кухню їх занесу. І вони в кухні будуть і стояти, поки не покрасніють. Тижня за півтора будуть червоні. Та й будемо собі закривати помідори. Це ось, бачите, це Галілея. Отака.